Так триває звичайний день у вагонно-ремонтній майстерні Миколаєва. Майстри працюють із трамваєм зразка КТМ-5, який має стати першим в місті таким транспортом з частково заниженою підлогою. Над його модернізацією кожен день по 8 годин трудяться 8 людей: 2 електрики, 3 зварювальники, 2 слюсарі та майстер виробництва, каже заступник начальника майстерні Володимир Стефанник. Переробки по кузову – це занижена задня частина, там буде пандус, який буде механічно видвигатися, не електрично, не гідравлічно. Буде ремінь безпеки, буде крісло для супроводжуючого, якщо такий є, і стінка безпечності. Вже встановили нові двері італійського виробництва. Очікуємо на наступному тижні отримати комплект скла на цей вагон. У нас є вже повний комплект обшивки зовні та всередині вагону. Він буде обшитий не металом, а алюмопластом. Це матеріал, який більш легший, який більш рівний. Загальна вартість робіт поки невідома. Розміри вагона стандартні, довжина 15 метрів, ширина 2,5 метри, посадочних місць 30. Над перетворенням трамваю почали працювати ще минулого року. Повномасштабна війна призупинила роботу, каже Юрій Сметана. Якщо все вийде і він буде нормально працювати, ми підемо далі. В нас є ідея вже створити, щоб була не тільки задня частина занижена, а й середня. Він буде курсувати по всім маршрутам міста Миколаєва. На один день – один рейс. Графік та маршрут руху можна буде відслідковувати в онлайн-режимі, каже директор «Миколаївелектротранс». Ціна квитка на проїзд буде такою ж, як і в інших трамваях. Модернізований транспорт планують презентувати містянам на початку 2023 року. Назарій Рубаняк, Євген Мінаков, Суспільне новини, Миколаїв.